Невідомі влаштували погром у Галицинівській сільській раді. У Снігурівці тариф за водопостачання та водовідведення залишаються без змін. Ви дивитесь новини на УЯ Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Сьогодні вночі о 3:30 у приміщенні Галицинівської сільської ради невідомі влаштували погром у масках. Нападників було троє. Вони зв'язали жінку-сторожа та наказали їй мовчати. Все цінності, які належали сільській раді на першому поверсі, всі на місці. Ноутбуки, комп'ютери, т.д. і тому подібне, все на місці. Двері побиті, розломані, відеокамери знищені і все. А гроші, ви кажете? Гроші лежали в людини на столі, ніхто не взяв. Так зараз виглядає Галицинівська сільська рада. О пів на четверту ранку сюди проникли троє невідомих в масках. Нападники зв'язали жінку-сторожа та почали виламувати замки кабінетів. З другого поверху невідомі забрали ноутбуки, які отримали для Центру освіти дорослих в селі Українка в рамках проєкту «USAID Добре». Придбано 13 ноутбуків, вони прийшли позавчора і виходить, що сьогодні сталося те, що сталося. Знали тільки, ті, хто працюють тут, можливо, знали, бо свої у нас двері, які, де знаходиться мій кабінет, вони прозрачні. Хто приходив у бібліотеку, бо у нас бібліотека і молодіжний центр є, можливо, не її бачили. Ну, вчора я не пам'ятаю, в обід чи вранці її склав гардероб окремий. Бачили, не бачили, я не знаю, не можу сказати. Нападники забрали також 8 упаковок офісного паперу. Зв'язаній жінці сказали передати вітання сільському голові Івану Назару. Ломом вдарили телевізор і втекли. Це своє города життя таке. Комусь десь, може, щось не то зробив. Може, комусь десь щось не так. А може, просто ще щось, якісь думки про. Не можу сказати зараз нічого. Пенсіонерка, яка в ніч події охороняла приміщення сільради, пішла з роботи після закінчення зміни об 11:00, сказав Іван Назар. Речниця Нацполіції Інна Парфенова говорить, жінка самостійно звільнилась та викликала правоохоронців. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини вказаної події, а також шукають зловмисників, які причетні до розбійного нападу. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Тариф 18 гривень 50 копійок за водопостачання та 32 гривні за водовідведення залишається без змін. Таке рішення прийняли депутати під час сесії Снігурівської міської ради. На засідання прийшли містяни, незадоволені тарифом. Рішенням виконкому він становить 18 гривень 50 копійок за водопостачання, 32 гривні за водовідведення. Абоненти сплачуватимуть за таким тарифом з 1 січня. Що я можу сказати? Зараз, якщо ще піднімуть, то ми, пенсіонери, вимремо тут, в Снігурівці. Це чесно, ми просто йде на виживання. Цей тариф затвердили на засіданні місцевого виконкому 4 грудня. Тоді на погодження винесли інші цифри – 19 гривень та 39,90. Але встановили 18,50 та 32 гривні. Перше. Скасування рішення Снігурівського виконкому від 04.12.2019 року щодо затвердження тарифу з водопостачання та водовідведення комунальним підприємством «Снігурівський комунальник», які вступають в дію з 01.01.2020 року. Як формується тариф та які складові на нього впливають, пояснює начальник комунального підприємства «Снігурівський комунальник» Георгій Мамоненко. У 2019 році зробили коригування, змінили ціни. Так як всі затратні частини ростуть, ми зробили ціни, зміну на мінімальну заробітну плану та електроенергію. У нас була перевірка Держспоживслужби, яка нас зобов'язала зробити повний перерахунок тарифу і довести його до обґрунтованого рівня. Що ми і зробили? Тариф по водовідведенню склав 39 гривень 89 копійок, по водопостачанню 19 гривень. Питання скасування тарифу до порядку денного внесли під час сесії. Рішення голосування за 9, проти 7, утримались 5. Рішення не прийнято. Різницю між тарифами 18,50, 19 та 32,39 комунальному підприємству компенсуватимуть з міського бюджету. Таке рішення підтримала більшість депутатів під час голосування, в якому обсязі вирішуватимуть під час прийняття бюджету.
Це не так вирішить проблеми підприємства, як зменшить навантаження на населення по воді та водовідведенню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Інформаційна безпека, нові тренди, нові медіа, влада та медіа. Ці та інші теми обговорювали під час Південного медіафоруму у Миколаєві. Марина Савченко, журналістка 24-го каналу з Херсону. Журналістка – це жінка 17 років. Марина Савченко говорить, чому вирішила відвідати Південний медіафорум. Хотіла би почути якісь поради, як працювати в нинішніх умовах. Тому що дуже непростий час, дуже непросто журналістам. Дивіться, бачила про події в Одесі, стояла моя колега, тележурналістка, з 1+1 не плакала в кадрі. Я розумію, що це дуже важко. З іншого боку, журналісти не мають допускати емоції. От як бути в таких ситуаціях, хочу запитати. Ну і багато іншого, власне. Якісь нові тенденції хочеться почути від спікерів. Мені цікаві всі, хто будуть виступати від телебачення, і готова з ними дискутувати, тому що теж маю багато досвіду, теж виступаю на різних тренінгах, даю поради, але хочу вчитися. Миколаївчанка Катерина Волнець також бере участь у форумі. Дівчина ділиться очікуваннями від заходу. Очікую набути нових цікавих знань з приводу того, як взагалі реагувати на різноманітні закиди в медіа, як вміти відрізняти правдиву інформацію від неправдивої. Ну, і послухати просто цікавих спікерів. Серед учасників медіафоруму Сергій Жадан. Письменник говорить, приїхав сюди послухати журналістів та взяти участь у дискусії. Думаю, що ми поговоримо, в принципі, про можливості мас-медіа якось передавати ту реальність, яка на сьогодні є, про формування інформаційного простору в умовах гібридної війни, про те, як, в принципі, можна, як не можна говорити, скажімо, про події на Сході. Оскільки я постійно зараз буваю на Сході, сам зі Сходу, да, то доводиться з цим постійно перетинатися регулярно. І іноді, коли ти сам приїжджаєш на лінію фронту, бачиш там одну річ, а потім ти приїжджаєш додому і дивишся в телевізорі, як це подають наші медіа, іноді ці картинки не співпадають. І це дуже цікаво, як кожен із нас по-різному бачить реальність. Киянин Влад Головко представляє громадське.ua. Він – модератор Південного медіафоруму. Розповідає, на дискусійній платформі про нові медіа обговорюватимуть діджитал-платформи, як вони працюватимуть з соцмережами, які виклики та небезпеки існують у соцмережах. Одні з перших тем буде тема ботів і тема ферм ботів, тема тролів у соцмережах. І ось перший наш спікер Володимир Малинко з Детектор Медіа, Медіа Сапіенс, він буде розповідати про те, як ці ферми існують в Україні, зокрема, як вони працюють, і як сучасним медіа можна з ними боротися. Хотілося б, звісно, почути ще від місцевих журналістів, від представників місцевих ЗМІ, як вони сприймають те, що відбувається от в українському медіасередовищі. Киянин Олег Покальчук є спікером дискусійної платформи про інформаційну безпеку. Він соціопсихолог, член правління Інституту суспільно-економічних досліджень. Спікер пояснює, як журналісти розуміють поняття інформаційна безпека. Журналісти використовують слова і поняття, пов'язані з інформаційною безпекою, в такому рандомному варіанті. Тобто загрозу називають ризиком, кризу називають загрозою, а пропаганду називають агітацією, інформаційні операції називають маніпуляцією, ну і так далі. Тобто це все в результаті, скажімо так, мало сприяє освіті громадян, а в гіршому варіанті те, що спираючись на такі поетично-хаотичні висловлення, неможливо окреслити реальний рівень небезпеки. На Південному медіафорумі спікери також обговорювали взаємодії між владою та медіа. Зокрема, Кароліна Тимків, яка є головною редакторкою Одеської Думська ТВ, розповідає, як взаємодіє їхня місцева влада з одеськими засобами масової інформації. Одеса наслали з большим количеством СМІ, большим количеством телеканалів, і у мера Одеси є свої там телеканали, свої СМІ, і він вважає там розумним общатися тільки с помощью этих СМИ, с помощью вот, заказных сюжетов, статей, то, что ему удобно. Коммунальные у вас? Нет, это частные там, телеканалы, там разные инвесторы, но как бы все там знают, что это там трухановские телеканалы и так далее. Общаться там с неудобными телеканалами, неудобными журналистами он не любит и, как правило, этого избегает. Головний редактор херсонського сайту «Мост» Сергій Нікитенко каже, регіональні засоби масової інформації зараз перетворюються у брендове явище.
вчора общался с человеком, там, по Николаеву, мы сказали, а, сайт Ирюня, да, а я, ну, в принципе, человек, я решил уточнить, человек даже не знал его название, да, и это очень часто, когда Бог сказал, что ему нужны журналисты, ну, СМИ, там, журналисты и так далее, да, журналисты сейчас, он уже больше, чем писатель или говоритель, да, это какой-то, ну, такой бренд, который создается, который живет иногда вообще в отрыве от своего СМИ. Оксана Янішевська – організаторка Південного медіафоруму. Говорить про мету. Спілкування в рамках форуму, в рамках подібних заходів, вони, по-перше, об'єднують, по-друге, знайомлять нас один з одним і дозволяють піднімати гострі питання і знаходити шляхи їх вирішення. Форум наш південний, тому що запрошені журналісти, представники засобів масової інформації Херсона і Одеси. Вони будуть сьогодні присутні, головні редактори деяких видань, які зможуть поділитися і своїм досвідом, і обговорити, що в них. Олександр Гресь, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Наступний випуск новин вмикайте о 19-й годині.